До нашої студії сьогодні завітала Тетяна Муріна, дизайнерка одягу. Доброго ранку вам. Отже, сьогодні ви нам будете допомагати, тому що часто дівчата, та й хлопці, мені здається, інколи також стикаються з проблемою, що заглянули до шафи, варто кудись йти, але не знаємо, що вдягти. Речей багато, а вдягти немає чого. Як нам правильно розібрати гардероб, як відмовитись, можливо, від зайвих речей, щоб вже купувати якісь нові? Отже, що, як покроково нам треба йти? Ну, для початку треба відповісти собі на питання, чому так сталося, чому у вас так багато речей, а вдягти немає, немає чого. Зазвичай відповідь дуже проста, тому що нам жалко прощатися з деякими речами. Ну, а на прикладі бачимо, що з багатьма речами. Тобто є речі, там улюблений светр, наприклад, і вже після нього з'явилося ще 5 улюблених светрів, але він все одно лежить, а вдруг? Може буде. Тому моя порада найперша – це всім відмовитися від зайвих речей, від тих, що ви вже вдягаєте дуже рідко, або не вдягаєте зовсім, або на тих речей, де прийшла вже заміна. Тобто, якщо ви вже купили там собі улюблені джинси, светер, майку, і у вас це вже є з минулого сезону, або декількох минулих сезонів, я думаю, що ці речі треба, ну, вже кудись діти, куди зазвичай це все дівається. Або ви викидаєте. Якщо речі в гарному стані і вам, ну, жалко викинути, ви можете віддати на благодійність, допомогти, можливо, комусь віддати. Якщо ваша фігура змінилася і ви схудли або трошки погладшали, то можна також віддати комусь, кому ці речі будуть впору. Тобто тримати речі і чекати, поки ми схуднемо, не варто. Не треба, не треба. Поки ми схуднемо, буває така проблема. Поки ми схуднемо, мода не стоїть на місці, будуть нові речі, нові тренди. І все одно вам, тим паче, ми схудли, і нам хочеться відновити гардероб. Тому я думаю, що старі речі вдягати вже не захочеться, і вони все одно просто так у нас пролежать, як деякий період. Так, не тіште себе думкою, що ви вдягнете ті джинси, ви потім просто їх не захочете вдягати, викидайте їх, прибирайте або віддавайте комусь. Так, правильно. І якщо хоча б оці елементарні правила робити, у нас в гардеробі не буде зайвих речей, у нас буде зайве місце для новиночок, для обновочок, тому що змінюється сезон, змінюється мода, і нам завжди хочеться щось новенького. Так ось. Що робити, щоб не набрати зайвого новенького? Тому що от ми бачимо, так, ми прибрали непотрібні речі, які не носимо. Маємо ось те, що маємо. Що з ним далі робити? Те, що маємо, треба розібрати по вашому стилю життя. Чому так? Тому що стиль життя також змінюється. Сьогодні ви працюєте в офісі, у вас дуже багато ділових костюмів, блузочок, спідничок і всього такого. Потім ви стали мамою в декреті. Вам ці спіднички вже не дуже потрібні, і якщо ви туди влазите, це дуже добре. Ось. І берегти їх на потім, коли ви вийдете з декрету через 2-3 роки, ну, я не думаю, що вони знадобляться. Якщо є дуже улюблені, то їх можна декілька залишити, але не більше. Для такого стилю життя, тобто ви мама, у вас багато прогулянок на дворі, у вас активний образ життя, більш спортивного стилю, скажімо так, тому треба прикупити щось те, що вам знадобиться. Тобто светри, джинси, декілька якихось зручних суконь. Те, що треба буде вам для вашого повсякденного життя. І берегти те, що просто тому, що колись ви це носили, воно вам не потрібно. Точно так же треба обов'язково слідкувати за всім. Тобто ви не обов'язково мама в декреті. Ви можете бути мамою в декреті, але при цьому вже ходити на роботу, десь до офісу на кілька годин на день. При цьому у вас дуже активний образ сімейного життя, ви там відпочиваєте, десь їздите. Тому треба, щоб був обов'язково базовий гардероб. Тобто, якщо ви ось такий активний образ життя у вас, вам потрібно обов'язково класичний костюм, маленька чорна сукня, це я буду говорити про дівчаток зараз, декілька улюблених джинсів, і якщо джинсів декілька, двоє, скажімо так, улюблених, то светрів повинно бути 5-6 улюблених, для того, щоб ви могли змінювати свій стиль, свій образ, доповнюючи це деталями і аксесуарами. І після цього також мають бути хоча б одна вечірня сукня, але купувати її просто тому, що вона гарна, не треба. Тобто купуються вечірні сукні, ви взагалі вбрання, яке одягається дуже рідко, скажімо так, під якусь подію. І тоді вона якийсь час може у вас зберігатися, тому що, ну, на якісь ще події. Але зазвичай, з свого опиту і з
і моїх подруг, що якщо ми купуємо сукню на якусь велику подію, то на наступну велику подію ми завжди купуємо іншу сукню. Ну, завжди. Да, тому що, ну, завжди одне коло спілкування, і в одному і тому ми не ходимо, так? Тому ось так. І треба чи зберігати цю сукню вже залежить від вас. Якщо у вас велика шафа, то ви можете десь містечко для неї зберегти. Якщо ні, то її досить купити або взяти на прокат, поносити і віддати, або подарувати, продати. Тобто, ну, дуже багато варіантів, куди це все діти. Базовий гардероб – це обов'язково. Тобто, взагалі можна скласти гардероб з 10 речей. Це так, це так дуже, всі так дивуються, але це можна. З 10 речей, і до цих всіх речей додаємо взуття, сумочки, аксесуари. І ви зможете майже місяць завжди змінювати свій образ щодня. Як це робиться? Це почнемо знову. Класичний костюм вашого улюбленого кольору. Звичайно, чорний – це завжди класика, але якщо ваш улюблений синій, або ось ви блондинка, і вам дуже гарно буде в синьому або блакитному, тобто це може бути костюм цього кольору. Або красний, ну, червоний, вибачте. Ось, блузка. Класична під цей костюм. Потім блузка більш коктейльна, також під цей же костюм, або просто під брюки від цього костюму, в залежності так, від... Ввечері, так, так, якщо ви вечором після офісу йдете десь гуляти, ви зняли піджачок і вже дуже гарні, доповнили свій образ каблучком, клатчиком, поясочком, і ви вже йдете гарненькі. Mm-hmm. Потім обов'язково базова сукня. Що це таке? Це сукня-пенал, як говорять. Це може бути сукня-гольф, або літом сукня-майка. Так? Тобто це сукня, до якої ви додаєте, наприклад, каблук, поясочок, шарфик, клатчик. І це вечірня сукня. Це сукня, на яку ви вдягаєте більш зручне взуття, зверху піджачок і більш зручну таку величеньку сумку. Ви можете в ній йти на роботу. Це сукня, під яку ви можете вдягти кросівки, взяти з собою рюкзачок і вже піти в парк гуляти. Тобто вже ось зараз, навскидку, так швидко, вже три образи з однією сукнею. Тобто, і це все треба продумувати. Після розбору свого гардеробу, те, що ви будете носити 100%, треба переміряти, передивитися і, можливо, десь скласти собі образ, в чому, з чим це можна комбінувати. І записати в списочок для шопінгу, що ж нам треба купити, щоб ми могли з оцією сукнею, наприклад, зробити там 3-5 образів. Uh-huh. Так, вам не там потрібно ще одні туфельки, вам потрібно там рюкзачок або кілька шарфиків. Деякі радять навіть фотографувати себе, так, у цих образах так, нічого не вистачає. Звичайно, це ви можете фотографувати, якщо вже прям ось все детально, то ви сфотографували і з цієї фотографії йдете до шопінгу. Якщо ні, все проще, ви можете подивитися на себе в дзеркало, зрозуміти, що вам треба, записати на список, і шопінг тоді буде цікавим, шопінг буде вдалим, да. І не буде зайвих речей, які знову потім прийдеться десь дівати. Вони не потрібні нам. Так, більш-менш ми зрозуміли, давайте швиденько must-have, що необхідно обов'язково, можливо, сьогодні придбати собі на зиму. От, можливо, і хлопцям, і дівчатам от, йти сьогодні на шопінг. Ця зима, от я зараз говорила про таку, знаєте, логічну схему гардеробу, але ця зима, от я прямо чекаю її дуже-дуже. Чому? Тому що це, мабуть, перша зима, за скільки я в цьому бізнесі, скільки я займаюся одягом, в якій нам потрібні яскраві кольори, які нам потрібні об'ємні яскраві пуховики, яскраві пальто. Не бійтесь експериментувати. Тобто, ну, не треба купувати те, що якщо ви ніколи не носили жовтий, не треба вам жовтого пуховика. Купіть яскравий, але той колір, який ваш. Тобто, у кожної людини є свій колір. В цієї зими обов'язково у вас в гардеробі має бути якась легка романтична сукня з легкої ткані, можливо, з довгим рукавом, але під грубе взуття і ось це яскраве пальто, це просто шик. Я дочекатися не можу цієї зими. Так, я вже навіть зрозуміла, яка, можливо, буде наступна колекція, так, це на зиму. Отже, дякую вам. Я думаю, скористаються порадами і дівчата. Хлопці також можуть купувати якісь собі яскраві пуховики. Я Звичайно. Думаю, це дуже класно виглядає. Давайте робити і цю зиму, і осінь також яскравою. Тетяна Муріна, дизайнерка одягу, була сьогодні у нас в гостях. Дякую за поради.